та земля, яка раніше була народною, із вуста театралізованої вистави «Дітей кризи» з часом стала приватною. Такі вуличні акції часто проводяться тепер на вулицях нашого міста. Але до чого вони призведуть, поки що невідомо. Будемо спостерігати, як влада буде реагувати на дії «Дітей кризи». Ця громадська організація вже звернула на себе увагу хмельничан. Коли її майже оголені представники закликали спалити свій одяг на знак протесту бездіяльності влади. Нині ж кризові діти вирішили показати, що вони протестують проти махінацій у царині розподілу землі. Ми намагалися відстоювати права народу або хоча б сконцентрувати увагу общественності на правах народу, на тому, що землю розхищають, на тому, що по великому рахунку люди платять огромні гроші для того, щоб купити собі однокомнатну квартиру, в то время, як у других є ціле поля, в яких є цілі гектари власної землі, на яких вони строять власні заправки, строять власні котеджі. Українське законодавство дає можливість кожному громадянину набути право власності на земельну ділянку. Але той, хто створив закон, передбачив і можливість його обходу. Ось тут і з'являються можливості для чудес. Той, хто просить кілька соток для житлового будівництва, отримує відписки. А хто претендує на десятки гектарів, їх отримує. Земля не принадлежит сегодня народу. Народ не имеет возможности пользоваться этой землей. Эта акция показывает, как отдельные чиновники эту землю воруют. Эта акция освещает то, что сегодняшнее положение для народа. То есть какую роль здесь отыгрываешь народ? Вы видели, народ стоит за законом, который переступают чиновники. Це сатиричне дійство зібрало немале коло глядачів. Хоча навряд чи більшість могла б похвалитися знанням щодо земельного законодавства. По закінченню заходу злодій-переможець сфотографувався з іграшковим будиночком, встановлений вже на приватній землі, і пообіцяв побудувати такий самий, тільки справжній. Але питання за іншим. Який суд має визначити, хто правий, а хто винен? Якщо юридична установа, то яка і коли? Якщо ж народна, то чекати вже недовго. Ольга Чайковська, Іван Вальков, інформаційна служба «Контакт».